даний час у нас почалися підготовчі роботи. Ну, я ж говорю, вже говорив на брифінгу про деякі проблеми з фінансуванням, але підрядник бере на себе витрати по підготовчих роботах. Тобто установка лісов і взагалі сіток для того, щоб як тільки будуть починатися роботи, щоб на це не витрачати такого дорогоцінного часу, а зразу приступати до, будемо так говорити, кваліфікованої роботи. Передбачені насамперед, звичайно ж, реставрація фасадів церкви. Починати будемо із самого верху, із куполів. Передбачається також ремонт примикання даху до фасадів. Там трошки у нас є проблеми із системою водозбору. Тому що коли йдуть дощі, і особливо період ранньої весни, коли от дуже багато періодів замерзання, розмерзання, з'являються проблеми, і вода йде по стінах. Тому там у нас теж передбачається роботи. Ну і основне – це реставрація фасадів. В тому числі не просто реставрація фасадів загальної площі, а реставрація архітектурних деталей.